На Закарпатті кордони з Євросоюзом, наче діра, в регіоні активізувалися контрабандисти і нелегальні мігранти. Цьому сприяли погода та послаблення карантинних обмежень в Україні та сусідніх державах, кажуть прикордонники. Щоб зупинити порушення в області, триває спецоперація «Карпати-2021». Разом з прикордонниками у наряди вийшли нацгвардійці, поліцейські та наша група. Кордон у дірках. На Закарпатті на державному рубежі України зі Словаччиною, Угорщиною та Румунією побільшало місць, через які до Європи намагаються незаконно потрапити нелегали та контрабандисти. Минулої доби тут виявили безпілотник з ящиками цигарок. А у різних місцях затримали 5 контрабандистів і нелегального мігранта. Порушники за час пандемії активізувались, мають обладнання не гірше, ніж в охоронців кордону. Поряд з малою авіацією і транспорту з високої прохідності, вони використовують радіоглушилки, фотопаски, щоб відстежувати прикордонні наряди, тепловізори, сучасні радіостанції. Із початку року на Закарпатті вдвічі більше затриманих нелегалів та вилученої контрабанди, ніж торік. Щоб зупинити протиправну діяльність на кордоні, на Закарпатті вже місяць триває спецоперація «Карпати-2021». Разом з прикордонниками працюють поліцейські та нацгвардійці. Щоденно виділявся особовий склад кількості 20 військовослужбовців для несення служби на військових нарядах, а саме патрулях, постах, піших патрулях, ну і автопатрулях, розшукових групах. Всіх нелегальних мігрантів притягнуто до або до адміністративної, або до кримінальної відповідальності, в залежності від того, чи затримувалися організатори, чи самі мігранти. Прикордонники облаштували додаткові пости спостереження та залучили пілотну і безпілотну розвідку. Наряди перевіряють магазини, готелі і хостели. Чи ви бачили якісь нашої української зовнішності, якісь людей, там, індусів, пакистанців? Ну, можливо, виходять, але я їх не бачила. Ну, ми боремося з цим. За місяць спільного патрулювання охоронці кордону затримали 140 мігрантів, зупинили 38 спроб контрабанди, вилучили майже 500 ящиків сигарет, а також 9 одиниць зброї, набої та різних товарів на суму понад 3 мільйони гривень. Спецоперація триватиме до кінця серпня. Правоохоронці не лише затримують тих, хто порушує кордон, а й шукають усіх фігурантів незаконних схем. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, «Факти», ICTV.